на сьогоднішній день всі 325 дільниць округу отримали бюлетні. Бюлетні ми видали їм в повному обсязі, що ми прийняли на засіданні комісії від ЦВК. Розбіжностей нема, більше-менше. Дільничні виборчі комісії виконали норму закону щодо перерахунку бюлетнів у дільничних виборчих комісій вчора. Витяги списків виборців, ми отримали уточнені списки виборців. Дільничні виборчі комісії забезпечені всім необхідним для проведення виборів в межах тих фінансувань, які є, які виділені державним бюджетом. Хотілося б, щоб було більше фінансування, але ми всі розуміємо, що який скрутний час з фінансами в державі. Тому я думаю, що члени дільничних виборчих комісій – це є ті люди, які відповідно взяли на себе відповідальність велику організувати вибори в населених пунктах, хутора і віддалених сел. Бо там живуть виборці, вони прийдуть 25 числа на виборчі дільниці, вони повинні скористатися правом голосу, проголосувати за того чи іншого кандидата. Хочу відмітити, що в всіх районах ми відчували підтримку районних державних адміністрацій, районних рад, міських, селищних, сільських голів, правоохоронних структур, центрів зайнятості, управління соцзахисту, де була так якби скоординована робота щодо допомоги по всіх напрямках Укртелекому. На всіх дільницях є зв'язок. Трошки в Перемишлянському районі там є 73 дільниці, майже на 40 дільницях встановлені мобільні телефони. Для того, бо там нема провідникового зв'язку і забезпечені стартовими пакетами, це все робили органи місцевого самоврядування разом з Укртелеком. Ми отримали від ЦВК 173 196 бюлетнів, і 173-196 бюлетнів ми передали нашим виборчим дільницям. Процес пішов, провели ми роз'яснюючу роботу, забезпечені вони відповідними посібниками. Вони знають, як приїздити сюди, як буде процес приймання протоколів дільничних виборчих іншої документації. Органи місцевого самоврядування, виконавчої влади Золотського району підготуються до підготовлені вже до прийому цих людей, бо майже буде до 1500 людей тут. І цих людей треба розмістити, відповідно, транспортні засоби на стоянках першої школи, в Денку культури. Тут йде патрулювання, буде організована охорона окружної виборчої комісії. Ну, майже всі органи і прокуратури, Служби безпеки України, всі в виборчому процесі, йде контроль і така методична допомога. Тому що дуже мені приємно, що наші сільські голови взяли виборчі дільниці під охорону додатковими силами громадських формувань, депутатами місцевих рад, ну і громадськістю, там де. Відповідно, розуміє сільський голова і актив села, що, не дай Бог, щось стане, а треба захистити ці виборчі бюлетені, бо один міліціонер, який там є, і члени комісії якомусь, а провокаторів, може бути, висадилися десь, зайшли, зробили і пішли. А виборці прийдуть, а там бюлетнів нема, або, не дай Бог, щось стане. Так що я їм наголошував, що в селі треба охороняти церкву, школу і виборчу дільницю з бюлетенями, і тих самих дільничних комісій, членів дільничних комісій. Скільки буде спостерігачів і звідки? Ми зареєстрували від кандидатів у президенти спостерігачів від Тимошенко, Порошенко, Шкіряк, Маломуш, Гриценко, Богомолець і інших. Там йде від кількості так всіх Клименко, Симоненко. Є спостерігачі, які будуть на дільницях спостерігати. Крім того, у нас по нашому округу закріплено 12 спостерігачів ОБСЄ, Канади і Америки.
Сьогодні вони вже були тут, 24 числа, ознайомлюються з ходом нашої роботи. Вони так якби базуються у нас у Золочеві, вони розподілені по кожному районі. Вони знають виборче законодавство, ми ознайомили їх серверною, ознайомили їх залом засідань. О 8 годині вечора, 20:00, починається засідання окружної виборчої комісії, але вони хочуть бути на засіданнях дільничних виборчих комісій, де вони собі виберуть. Я думаю, що наші дільничні виборчі комісії готові для того, щоб відповідно прийняти і цих спостерігачів. Вони звернули увагу на це, що їх більше поїхало на схід, а тут їх менше є спостерігачів, але на сході, в півдні, півночі України і в центральній частині, тому числі в Києві, їх є достатньо, близько 2300 міжнародних спостерігачів. Я би закликав мешканців округу нашого району, населених пунктів максимально прийти на виборчі дільниці. Хотів би закликати молодь, щоб не проспала, нехай вже до 10-ї години трохи посплять довше, бо то субота, неділя, але прийдуть в обід і відповідно проголосують за своє майбутнє. Золочів.net